Дострокове припинення повноважень секретаря Ужгородської міської ради Арсена Малкумяна, представника політичної партії «Слуги народу», кадрове питання розглянули депутати на засіданні 37-ї сесії, на яке після перерви зібралися більшістю. Рішення приймали шляхом таємного голосування після обрання членів лічильної комісії. Лічильна комісія встановила, всього виготовлено 39 бюлетнів, роздано на руки депутатам 32, при розкритті виявлено 32 бюлетні. Виявлено недійсних 7 бюлетнів і по голосам. За дострокове припинення повноважень секретаря Ради Малкумяна Арсена Сереновича проголосовано 20 голосів. Проти 3 голоса, утрималось 2. Після перерви та перемовин депутати досягли компромісу. Процедурою таємного голосування депутати обрали на посаду секретаря міської ради Ігоря Чорнія від політичної партії «Слуга народу». Про обрання секретаря міської ради кандидатури Чорнія Ігоря Ігоровича проголосовано. Значить, отримали 39 бюлетнів, 32 голосували, за проголосували 31, одна людина проти і 0 утрималися. Вітаю. Задовольняли заяву секретаря Ужгородської міської ради Арсена Суреновича Малкумяна про дострокове припинення повноважень і підтримали на цю посаду також кандидата від політичної партії «Слуга народу» Чорнія Ігоря. Підтримали зараз депутати, 31 голос за. Активно обговорювали депутати питання про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської територіальної громади до бюджету Баранинської сільської громади у 2023 році. Мова про 20 мільйонів гривень. Це питання не набрало достатньо кількості голосів. Це фактично субвенція з бюджету Ужгородської міської територіальної громади, Баранинській об'єднаній територіальній громаді, як компенсація за використання на їхній території це полігону твердих побутових відходів і також кладовище, яке знаходиться в селищі Барвінок. Тому ми завтра зустрінемося з депутатським корпусом, з головою ОТГ, з депутатським корпусом ОТГ, ще раз вернемося до цього питання. Також дискусійним був проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Добролюбова. Міський голова роз'яснив ситуацію. Далі – пряма мова. Так, там у свій час була оголошена процедура взяття в оренду котельні, яка вже не працює. І з бажанням цю котель в наступному її там провели покращення, її викупили. Зараз там йшло питання затвердження земельної ділянки, яка прилягає до цієї котельні. Там була дискусія між діючим головою об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і одною з представників, жительки міста, яка живе в цьому. Є членом цього кооперативу, що там між ними непорозуміння в частині відкликання підписів, погодження меж. Десь така дискусія, але виступав також і голова кооперативу, який сказав, що вони на зборах кооперативу погодили ці межі з цими власниками цієї котельні. Тому таке дискусійне було питання, але раз виступив голова кооперативу і сказав, що він ці погодив це з більшістю жителів, тому відповідно депутати підтримали ці межі і земельну ділянку, яка належить об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку, і земельна ділянка, яка належить в оренді, це спортивна федерація, яка ж там має намір будувати спортивний об'єкт з якимись там ще, можливо, якимись комерційними спорудами. З 10-ї години ранку з перервами до майже 17-ї тривала сесія міської ради. Порядок денний вичерпаний, а це понад три десятка питань. Крім кадрових, бюджетні, земельні, майнові рішення, а також програма життєдіяльності міста та вже традиційно підтримка військових формувань.